Нові правила роботи для підприємців, попри чисельні протести, почнуть діяти вже менш ніж за півроку. Закони офіційно опубліковані та набувають чинності навесні 2020-го. Які саме новації запроваджені і чому вони викликають занепокоєння у самих підприємців? Про це в програмі «Точка зору» розповів голова Харківської обласної громадської організації «Асоціація приватних роботодавців» Олександр Чумак. Серед усіх новацій, що запроваджуються в роботі малого бізнесу, найбільше галасу наробила необхідність використання касових апаратів підприємцями, які працюють за спрощеною системою. Закон змушує малий бізнес видавати чеки, які підтверджуватимуть надання послуг чи продаж товару. Зокрема, це стосується тих, хто працює на єдиному податку з обігом понад 1 мільйон гривень на рік. Натомість деяким категоріям підприємців видавати чеки доведеться незалежно від обсягу проданого товару. Це так звана група ризику. Йдеться про інтернет-магазин, кур'єрські служби, реалізаторів складної побутової техніки та електроніки, на яку видається гарантія, продавців ювелірних виробів, запчастин, вживаних товарів, ресторани, кафе, туристичні агенції, готелі, сервіси, збронювання. І здавалося б, чого поганого у додаткових заходах контролю, особливо коли йдеться про захист споживачів. Олександр Чумак, підприємець з досвідом, наводить контраргументи. Введення фіскального касового апарату – це додатковий контроль і тиск з боку державних органів влади, конкретно податкової. І ми називаємо цей тиск саме корупційним державним. Чому? Тому що у нас залишилась стара податкова, і як це було раніше, на податкову з Мінфіна спускається план по зборам. І як їх зібрати, ці гроші? Дуже просто прийти і накласти штраф. Так от, фіскальні касові апарати, вони дають право податковій проводити не планові, а позапланові та фактичні перевірки. Плюс облік, який ведеться через фіскальні касові апарати, він може призводити до ненавмисних помилок. Придбання касового апарату, навчання персоналу роботи з ним, плюс ризик проведення позапланових перевірок – все це призведе до додаткових витрат у сумі від 5 до 8% річного обігу. І ці цифри підприємець закладатиме у вартість товару чи послуг, за які зрештою сплачуватиме споживач, говорить Олександр Чумак. Це додаткові витрати, які підприємець, тобто адміністративні витрати для забезпечення виконання норм закону. Це не податки, це саме витрати, наприклад, бухгалтер. Я повинен взяти бухгалтера, який буде вести облік та контролювати, правильно чи ні, ми видаємо касові чеки. Ці витрати, вони всі ляжуть на кінцеву ціну товару. Нові норми почнуть діяти з квітня наступного року. Для окремих категорій перехідний період триватиме до жовтня, а для деяких – до початку 2021 року. Для покращення умов здійснення підприємницької діяльності президент ініціював заборону перевірок ФОПів податковою інспекцією впродовж 2 років. Але підприємці ставляться до такого бонусу скептично. Мораторій не буде працювати, тому що перевірки касової дисципліни – це перевірки позапланові та фактичні. Мораторій накладається на планові перевірки. Тобто перевірки щодо касових апаратів, вони просто туди не попадають. Це по-перше. По-друге, за останні 6 років там дії мораторії я не бачу, щоб вони виконувалися. Ну, чесно. Тобто, якщо потрібно перевірити, все одно прийдуть перевірити. Причому не тільки податково, у нас багато органів, які можуть прийти перевірити на свою забагату. Крім того, побоюються підприємці і зловживань з боку споживачів, адже новим законом передбачений кешбек, тобто компенсація вартості покупки, якщо чек виданий з порушеннями або недійсний. У випадку, коли така скарга надійде до податкової, на з'ясування обставин може піти не один день. Діяльність підприємства при цьому буде паралізована. В цілому підприємці не проти модернізації законодавства в частині, що стосується організації та ведення бізнесу, але хочуть, щоб їхню думку також почули. Закони прийняті, але ми наполягаємо на їх відміні і прийнятті нових законів з нашою участю. Ми готові включитися в процес, обговорити їх з підприємцями та прийняти такі закони, які будуть стимулювати вільний розвиток саме мікро і малого бізнесу.
На сьогодні прийнято рішення про створення при Кабміні координаційної ради за участю регіональних представників малого бізнесу. Діяльність органу буде спрямована на скасування прийнятих законів і розробки нових, таких, що, на переконання підприємців, сприятимуть реформам та розвитку мікро та малого бізнесу. Також підприємці вимагають від влади виконання передвиборчих обіцянок, зокрема, введення законом заборони на погіршення правил ведення бізнесу на спрощеній системі оподаткування терміном на 5 років. Ольга Шевченко, вечірні новини. Тобто це додаткові закони.